Що цікавого в'яжуть бренди цього сезону? Сьогодні на вас чекає ваша улюблена рубрика, але в новому для мого каналу форматі. Тож вітаю! Мене звати Марина, якщо ви ще зі мною не знайомі. І сьогодні я вас запрошую сходити зі мною на шопінг і подивитися на в'язані речі, які є представленими в магазин Ласо Мас Маркет та Мідл Маркет. Що вони в'яжуть? Роздивитися це поближче. Мені здається, що це буде трошечки цікавіше, ніж просто фотографії із сайту. На жаль, цього разу я майже не робила примірок, бо в мене не було часу, але якщо вам сподобається такий новий формат, то наступного разу я буду намагатися і приміряти для вас речі. Тож, робіть собі чашку чаю або прохолодного лимонаду, якщо у вас все ще спекотно, та влаштовуйтесь позручніше. Приємного перегляду! І почнемо ми із Зари, бренду, до якого можна заходити в гості, щоб побачити дайджест трендів сезону. Мені дуже сподобався цей комплект із светра з відкритою спиною та спідниці. Сама конструкція дуже проста, але мені дуже сподобалося вплетіння в полотно маленького перламутрового бісеру замість пайєтки. Далі ви можете побачити блузу у стилі бохо. Стиль бохо наразі є дуже популярний. Всі ці оборки, рюшики, повітряність. І Зара пропонує нам це також в в'язаному полотні. Вже йде осінь-зима сезон, тому такі речі можна сміливо робити з подовженим рукавом, з якоїсь легкої пряжі. Дуже гарно махер буде вписуватися в такі моделі. Далі ви бачите звичайний такий жакетик поло, футболку. Мені вона сподобалася тим, що вона зв'язана напівпатентною резинкою, повністю горизонтальним в'язанням. Дуже мені сподобався ще цей жилет. По-перше, ці великі золоті гудзики, по-друге, взагалі сама в'язка. Він зв'язаний із стрічкової бавовни. Обробка замість резинок, просто лицьова гладь, яка завертається по коміру. Тут взагалі ніякої обробки немає. Як на мене, має досить гарний вигляд. Далі ми бачимо такий жакет асиметричний з широким шалевим коміром. На перший погляд я спочатку думала, що це гачковане полотно, але ні, це спиці. Ну, зрозуміло, в Зарі це машина в'язка, але така дуже небанальна, цікава модель на перші осінні дні. Дуже мені сподобалася, особливо як оформлений цей комір. Тут наче в крої немає нічого складного, але має дуже ефектний вигляд. Переходимо до дитячого відділу і бачимо такі джемпери, які вже котрий сезон тримаються, із поєднання різних візерунків. Тут ми бачимо і переплетіння, і ажури. Власне кажучи, вони вже котрий сезон нікуди не діваються. Ось така сумка з бусин. Якщо ви хочете зрозуміти детальніше, як її зробити своїми руками, переходьте до каналу Марічки Реби. Вона робила з дерев'яних бусин за схожою логікою сумку. Ще одне бохо. Тут іде поєднання ажуру в'язаного та ажуру тканини. Рюшики, бачите, нашиті. Досить цікаво виглядає, досить ніжна дитяча ковтинка. Але в дорослому відділі також представлені такі речі, вже більш вишукані. Тут іде поєднання і мережева, рукава йдуть із тканини. Тканина з вишивкою йде по низу. Мені дуже подобається таке поєднання. І ще поруч висить сукня. Я розумію, що вона вже не по сезону, але якщо її в'язати на наступне літо, то якраз за зиму вона зв'яжеться. Це, звісно, не гачок, це імітація гачкового полотна, але мені дуже сподобався цей візерунок, і його можна спокійно інтерпретувати у в'язання гачком, якщо ви вмієте це робити. Ось ще жилетка в цілі шинель із золотими гудзиками. Мені подобаються тут візерунки. Це не переплетіння, це можна знайти в Хітомі Шіда. Подібні візерунки, вони йдуть за рахунок додавань та збавлянь петель.
бренд COS концентрується на текстурі полотна та пропонує дуже простий, але від того не менш ефектний візерунок з витягнутих петель. Зверніть увагу, тут ці петлі виконуються у 2-3 ряди, щоб формувати прям такі острівки. Плюс на цьому джемпері йде чергування фактур різної пряжі в одному кольорі. Тут, здається, був і льон, і мохер, і вовна, дуже багато різних складів намішано в цьому светрі. І так само в цій техніці виконаний жилет, з тією різницею, що він, по-перше, смугастий, по-друге, це той самий візерунок, але він виконаний на виворітній гладі і теж має чудовий вигляд. А ось у Reserved я знайшла лише ідею кастомізації набридлого сарафану бабусиними квадратами. Натомість Манго пропонує нам багато цікавинок. Подивіться на цей топ з глибокими американськими проймами і з вив'язаною бахромою. Тут дуже простий тіньовий візерунок. Мені досить подобається ця модель. Ще один цікавий бавовняний половер із поєднанням різних візерунків. Тут є і шишечки, і кілька видів ажуру, і також тіньовий візерунок у середині цих шишечок. Зазвичай такі джемпери виглядають завжди виграшно. Наступні моделі, як мені здається, трошечки натхнені усім відомим нам кучинелі, принаймні це поєднання накидів та кос. Та і ось ці такі величезні дирки, які в'яжуться подвійними або і потрійними накидами. Але мають гарний вигляд. А ось наступна модель мені дуже сподобалася. Подивіться на цю фактуру полотна. По-перше, тут крута змісовка із шишибриками, люрексом та стрічковою бавовною. По-друге, дуже цікавий візерунок із протягнутих петель. Мені дуже подобається лаконічна ця модель у стилі Шанель. І подобається ще оця обробка по краю косичкою із пряжі. Прям закохалася я в цей жакет. І тепер думаю, де підібрати пряжу, щоб зробити схожу змісовку. Наступна футболка дуже проста, візерунок, накиди та чергування лицевих виворітних рядів, але тут крутий акцент із контрастними резинками, з червоними. Далі ще контрастніша модель, поперечне в'язання, знову ж таки візерунок, чергування лицевих виворітних та накидів, досить простий, але оцей червоно-білий контраст, він виглядає, ну, дуже круто. Мені здається, це завжди дуже виграшне поєднання, можете поближче роздивитися зараз візерунок. Наступний візерунок теж цікавий, він робить таке враження, ніби це полотно викроєне по діагоналі, насправді воно в'язане рівно, це просто за рахунок накидів зміщується напрям в'язання. Сам візерунок гарний, модель проста, до речі, є ще сарафан, такий самий як майка, просто продовжується далі в'язання, але мені подобається, як воно виглядає. Досить цікава базова модель сумки з Райфії. Мені подобається дуже, як тут виконані поєднання між собою деталі, збірка. Звісно, це фабричне виконання, тут гарно вшитий підклад. Якщо це робити руками, може так охайно не буде виглядати, але загалом цю сумку дуже легко повторити самостійно. Переходимо до мого одного з найулюбленіших брендів – Massimo Dutti. Я вже казала, наскільки мені подобається їх естетика, і саме тут я зробила примірку. Знайшла я наразі лише один в'язаний комплект, але він мені дуже подобається своєю простотою, тож це досить трендовий цього літа топ на зав'язках. І проста спідниця Максі трапецією, бавовна, невеличкий такий ефект муліне. Здавалось би, дуже просто, але
досить цікаво. Дуже мені сподобався комплект, можливо, я б собі його придбала, якби не ціна, бо загалом він коштує, спідниця плюс топ, щось біля 160 євро. Але, ну, все, мені дуже сподобалося. Ми з вами рухаємося до Аркету. Перший джемпер, який я знайшла, це такий виріб з поєднанням купи візерунків, загалом соти, коси, тіньове в'язання, рукави, труби, які без звужень йдуть. Досить класична модель, яка зустрічається як у люксових брендах, бо у Loro Piana досить багато буває таких тонких переплетінь. І мені здається, це така вічна класика, яка ніколи не вийде з моди. Далі наступна туніка, яка в мене викликає спірні відчуття, бо вона не припиняє розширюватися донизу. Це такий дзвіночок модель. Але мені подобається тут ідея в цій круглій кокетці таких різних кос. Вони йдуть неоднорідні, трошечки менші, трошечки більші. Загалом цікава модель, якщо її трошечки переробити. Буклє, як і минулого сезону, можна побачити в магазинах. Це досить простий такий светрик, подовжений, просто звичайний реглан. Лінія реглану теж подовжена, і тут просто акцент на фактурі. І знову ж таки проста модель з акцентом на фактурі, змісовка шишибриків із віскозою з бавовною, V-подібний виріз, реглан, подовжена довжина, але фактура полотна мені тут дуже подобається. Проста резинка 2х2, але ця змісовка виглядає гарно. І ще один светрик букльований, в принципі такий самий, як передній, тому його повністю не показую, але у чорному кольорі. Ця модель мені дуже сподобалася, тут рукава вив'язані в тому самому напрямку, як і основне полотно. Є при цьому, хоч це і спущене плече, окат рукава, і в шов рукава вшитий цей рюш. Дуже ніжна модель, робить трендовий такий осилует з круглими плечима, наче і проста, але вигляд має ефектний. В H&M мені сподобалася, в принципі, лише одна модель. Це, знову ж таки, жакет а-ля Шанель з золотими гудзиками, але мені тут сподобався такий небанальний візерунок, тіньовий, але він ще йде із протягнутими нитками, із протяжками. І просто вам ідея для вив'язування залишків. Найцікавіше в цьому джемпері, як на мене, його ціна. Не знаю, чи буде зараз це на відео видно, але коштує він майже 600 євро.